Волонтери – це люди, які кожного дня віддають себе повністю задля допомоги українським захисникам. Сказати дякую особисто усім цим громадянам, які не можуть сидіти, склавши руки, поки в країні йде війна, важко. Проект «Знайомтесь, волонтер» ставить собі на меті розповісти якомога більше історій цих людей. Відео можна буде побачити у соцмережах та на місцевих телеканалах. Проект орієнтований саме на те, щоб люди отримали ту інформацію, яку їм так не вистачає. Об'ясню. Собственно, на чем я основываюсь. Вот буквально неделю назад, во время съемок данного проекта, мы столкнулись с ситуацией, что все те люди, которые проходили мимо, а съемки они проходили на набережной в районе фестивального причала, все эти люди останавливались, слушали, задавали вопросы, интересовались, что происходит, чем они могут быть полезны, как оказать помощь. То есть они задавали такие вопросы, которые свидетельствуют о том, что у них нет информации. Популяризація волонтерського руху – це не просування окремого волонтера, впевнена учасниця проекту Юлія Сегеда. Вона сама їздить на фронт, передає українським бійцям сухі борщі, тож каже, інформувати людей необхідно. Часом навіть самі волонтери не знають про рух в цілому. То, що я наблюдала, это, знаете, это феномен, это просто феномен. І волонтерське движение, это, скажем так, это то, что, на чем армия, особенно прошлым вот летом, осенью, на чем мы фактически устояли. Потому что, да, действительно, летом прошлого года это был просто, вот они называли себя, мы народная армия. Не відкладай корисні справи на завтра, починай зараз, закликає сила і честь всіх небайдужих. 27 червня на фестивальному причалі о 15-й годині розпочнеться свято єдності сили і честі, де працюватиме майданчик єдності. Там мешканці міста зможуть особисто поспілкуватися із волонтерами. Виразити друг другу благодарність і признательність залежить від подвигу, який каждый из нас совершил за этот год. Кто-то на передовой, кто-то в тылу, кто-то был связующим между гражданскими и военными в лице волонтеров. Каждый на своем месте сделал свой подвиг. Потому что на самом деле войны выигрывают не генералы, выигрывает народ. На завершення свята для городян із концертами виступатимуть гурти «Ток» та «Гайдамаки». Олена Литвиненко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.